Ужгороді попрощаються із загиблим воїном Віктором Синьком. На автодорозі Київ-Чоп зіткнулися автопоїзд та мікроавтобус. Унаслідок ДТП загинув закарпатець. На кордоні зі Словаччиною затримали двох чоловіків, які намагалися покинути Україну за підробленими документами. На Закарпатті судитимуть 14 людей, яких підозрюють у незаконному виготовленні та продажі наркотиків у різних областях України. Ярослав Нижник – військовослужбовець Нацгвардії. Він звільняв від росіян міста та села Київщини поблизу Житомирської траси. Бачив смерть побратимів та відступ ворога. Зараз нацгвардієць служить на Закарпатті. В Ужгороді завтра попрощаються із загиблим воїном Віктором Синьком. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що чин похорон розпочнеться в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі о 13:00. Нагадуємо, що захисник загинув 12 травня 2023 року під час виконання бойового завдання у напрямку Білогорівки. Вічна пам'ять та слава герою. На автодорозі Київ-Чоп зіткнулися автопоїзд та мікроавтобус. Унаслідок ДТП загинув закарпатець. Подія сталася вчора. Про це каже спеціаліст відділу комунікації управління Нацполіції Львівської області Юрій Голуб. Дорожньо-транспортна пригода сталася 15 травня близько 20:00 на автодорозі Київ-Чоп в одному з сіл Стрийського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобусу «Мерседес Спринтер», 29-річний житель Закарпатської області, скоїв зіткнення з автопоїздом «МАН» під керуванням мешканця Кіровоградської області віком 54 роки. Внаслідок зіткнення водій мікроавтобуса отримав тілесні ушкодження, а його пасажир, також житель Закарпаття віком 57 років, від отриманих травм помер на місці події. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події. На кордоні зі Словаччиною затримали двох чоловіків, які намагалися покинути Україну за підробленими документами. Подія сталася вчора, про це каже речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Учора у пункті прикордонники припинили дві спроби незаконного перетину державного кордону чоловіками призовного віку. Обидва правопорушники сподівалися перехитрити прикордонників, використавши підроблені документи для перетину кордону. Зокрема, 30-річний закарпатець, який їхав на виїзд з України, надав на паспортний контроль документ, у якому було поставлено відмітки про постійне проживання на території Італії. Така відмітка дає право на виїзд за межі України у період дії воєнного стану для чоловіків призовного віку. Тож прикордонники, коли перевірили документ, встановили, що ці відмітки підроблено. Чоловік у ході співбесіди зізнався, що такі штампи йому допомогли зробити третя особа, яка проживає за кордоном у Республіці Чехія. За це йому довелося сплатити $3000 США. Декілька годин у пункт пропуску Ужгород прибув ще один чоловік, житель Запоріжжя. При проходженні прикордонного контролю він надав разом з паспортом документи про непридатність до військової служби у воєнний стан за станом здоров'я. Прикордонники перевірили документ поглиблено, оскільки він викликав сумніви у дійсності, і під час такої перевірки переконалися, що його також підроблено. На місце події до обох правопорушників викликали слідчі оперативну групу Національної поліції. Обом правопорушникам було відмовлено у праві виїзду за кордон, а натомість обидва вибули до відділку Нацполіції для проведення первинних слідчих дій та надання пояснень. У діях чоловіків вбачають ознаки кримінального правопорушення, яке передбачене статтею 358 Кримінального кодексу України, тобто підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. На Закарпатті судитимуть 14 людей, яких підозрюють у незаконному виготовленні та продажі наркотиків в різних областях України. Це жителі Закарпаття, Київщини, Житомира, Львівської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Про це каже речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк. За процесуального керівництва прокурорів Ужгородської окружної прокуратури і Закарпатської обласної прокуратури до суду було скеровано обвинувальний акт щодо злочинної організації, члени якої займались незаконним виготовленням особливо небезпечного психотропу, тобто PVP, і налагодили канал його розповсюдження по Україні. Під час розслідування встановлено, що на території одного з населених пунктів Ужгородського району діяла підпільна нарколабораторія. Виготовлені там психотропи розсилали у різні куточки України, а координація щодо їх збуту велась через спеціально створений телеграм-канал.
за причетність до злочину. Перед судом поставлено 14 осіб, серед яких це жителі Закарпаття, Київщини, Житомира, Львівської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Частина ділків працювала над забезпеченням товаром учасників наркогрупування, інші ж виконували роль дилерів і збували товар роздрібним покупцям. Викрили протиправну діяльність за матеріалами управління стратегічних розслідувань Закарпатській області. До спецоперації з ліквідації злочинної діяльності були залучені більше 200 правоохоронців. Вони провели у фігурантів більше 50 обшуків у 10 областях України. Тоді вдалося знайти і вилучити близько 30 кілограмів наркотичних засобів і психотропних речовин, а прекурсори, тобто сировину для виготовлення PVP вагою понад 2 тонни, транспортні засоби, устаткування для підпільної лабораторії, фасувальні пакети для відправки готових речовин, а також готівкові кошти, чорнові записи, телефони і банківські картки. Вартість вилучених заборонених речовин на чорному ринку оцінено у понад 45 мільйонів гривень. В межах кримінального провадження було арештовано майно обвинувачених, це 8 транспортних засобів, земельні ділянки, квартири і корпоративні права. Також було застосовано запобіжні заходи до фігурантів. Всі вони, окрім 31-річного киянина, наразі перебувають під вартою. А вказаному чоловіку суд змінив запобіжний захід на заставу, а в задоволенні апеляційної скарги прокурора на таке рішення у подальшому було відмовлено. Матеріали ще стосовно двох осіб виділили в окреме кримінальне провадження. Громадянам, залежно від їх ролі і участі в протиправній діяльності, інкриміновано створення злочинної організації та участь у ній, незаконне поводження зі зброєю, законне придбання, зберігання і перевезення прекурсорів, виготовлення, зберігання і транспортування наркотиків і психотропів як без мети збуту, так і їх безпосередній збут, а також організацію місця для незаконного виготовлення психотропів. Це військовослужбовець Нацгвардії Ярослав Нижник. Хлопець розповідає, прийшов на військову службу за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Першого дня повномасштабного вторгнення нам поступив бойовий розпорядок виїхати в зону бойових дій на Київську область. 25-го вечора виїхали, повністю вся військова частина виїхала. Строкова служба, контрактна, мобілізована, всі виїхали на оборону Київщини. Ми повинні були в зачищених селах тримати оборону. Першого дня, як ми приїхали туди, перший раз це ми побачили повітряний бій спочатку був. Це одночасно страшно і одночасно захопливо, коли наша авіація збила ворожий літак. Підрозділ Ярослава зачищав населені пункти після того, як українські артилеристи і танкові підрозділи вибивали основні сили росіян, розповідає нацгвардієць. Поступово завжди ми підходили до нульової лінії і вже наблизились до нульової лінії на Житомирській трасі. Одному із сіл на Київщині зловили групу диверсантів. Тобто там було 8 чоловік в тій групі і ми спільно з теробороною їх зловили. Там вже ж понесли тоді перші втрати. Наша група була 8 чоловік, хлопців, і сепаратисти були в засідці десь метрів 100 від них. І коли вони зайшли в будівлю, просто почався ближній бій. Сили були дуже нерівні, тому що проти наших хлопців був цілий взвод. І взвод підготовлених дуже, тобто там пулеметчики були, снайпера були. І наші хлопці були вимушені відступати, тоді понесли перші втрати. У Київській області Ярослав Нижник був більше, ніж півроку. Був період, коли були там бойові дії, коли там були росіяни. Ми перебували, ми їх вигнали звідти вже. І потім ми сиділи на обороні Київщини, тобто чекали наступу з кордону Білорусі. Мене з хлопцями перевели на Закарпаття, і ми опинилися в патрульній роті. Нам повинна бути наша особиста зброя, боєприпаси до неї, тобто 4 магазини, каска, бронежилет 6-го захисту, тройка, тобто палка гумова, газовий балон «Кобра», наручники, з цієї сторони покажу, аптечка повинна бути, противогаз і бодікамера і рація. З таким спорядженням Ярослав заступає на патрулювання вулиць Ужгорода та Мукачева. Нацгвардієць каже, на Закарпатті служить півроку. На даний момент наша рота займається охороною громадського порядку. Тобто ми дивимося, щоб не було ніяких кримінальних та адміністративних злочинів. Найчастіше це наркотичні злочини. Тобі ж це коли по вулиці йдуть з наркотиками, ми при поверхневій поверхні по перевірці знаходимо в них наркотики. Визиваємо слідственну оперативну групу, яка вилучає. У нас є самостійні наряди, тільки Нацгвардія, і є ще спільні наряди з поліцією. Ми разом працюємо з поліцією для того, щоб краще виконувати свою роботу.
є піші патрулі, як самостійні, так і спільні. І так само є автопатрулі, є наші Нацгвардії автопатрулі, є спільні з поліцією автопатрулі. Олександра Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.